Війна забирає найкращих. Так казали друзі полеглого героя Валентина Потапчука, які прийшли віддати йому останню шану. Колеги, сусіди, знайомі прощались із захисником у кафедральному соборі Святої Трійці. Прийшли підтримати родину героя, маму, дружину, двох дітей, сестру і брата, яким ця втрата болить найдужче. Герою Валентину Потапчуку назавжди лишиться 37 років. Рідні розповідають, у цивільному житті захисник їздив на заробітки за кордон, але пішов боронити Україну. Валентин був дуже хорошою людиною. Це мій племінник. Росли разом, дружили в дитинстві, гралися. Ну, що зробиш? Ну, не знаю, це така. Коли це страшна біда вже закінчиться, коли вже перестануть ті материнські сльози литися. Дуже хороша людина, дуже рано пішов з життя. Добрий, уважний, чуйний, дуже любив свою сім'ю, дуже любив свою дружину і дітей. Для них все старався. Він їздив на роботу до Польщі, повернувся за кордон і оце його призвало. Валентин Потапчук помер 13 вересня у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону від поранень, які отримав, виконуючи бойове завдання. Колеги, що прийшли віддати герою останню шану, кажуть, на жаль, йому недовго довелось воювати, і ворог обірвав молоде життя. Я непогано знав Валентина. Я працював директором департаменту реалізації готової продукції. Він працював вантажником. І потім мене на фірмі ще дещо підпрацьовував. Хороший, спокійний хлопець, позитивний такий, завжди в настрої, трудяга, працьовитий. Хороший хлопець, нічого не можна сказати. Ну, так склалося, бачите, двійко діток. Тяжко прийдеться дружині. Такий короткий термін, це його в травні тільки призвали. Уже зараз будемо прощатися. Хороший чоловік був, хороший батько, чоловік, патріот. Останній раз бачив на базарі, як він мав їхати туди. Казав, на дрони вчився. Все нормально. Смерть не вибирає, чи ти на дрона вчився, чи ти в окопі сидиш. Дуже шкода. Друзі родини захисника прийшли підтримати найближчих людей Валентина Потапчука, особливо його дружину. Бог її, мабуть, готував до такої долі, бо коли я її знала 7 років тому, вона була така, знаєте, за чоловіком, дуже така слабка. Потім почались якісь свої життєві випробування, він захворів, і Свята стала сильнішою, почала мусила бути сильнішою. Але вона завжди була за чоловіком, дуже сильно любив дітей. Христинка, то взагалі дочка, вона так його любила, що я не знаю, як вона тепер буде жити без нього. Справжній батько, чоловік. Це був справжній чоловік, який може бути прикладом для всіх, для всіх. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці, який бачив уже так багато сліз рідних полеглих захисників. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю Валентина. Знаєте, цей собор вже 270 років існує. Тут похрестили десятки тисяч людей. Десятки тисяч повінчались. Десятки тисяч тут відспівали покійники. Але за останні 2 роки відспівали стільки воїнів, що за всю історію собора стільки не було тут. Оті мужні чоловіки, як і Валентин, наші брати і сестри стали проти диявола, проти його слуг, щоб захищати правду. Військовослужбовця проводжали всією громадою. Свій останній спочинок Валентин Потапчук знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарадча. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часах.